Вщент згоріло авто у селі Озерна, що неподалік Тернополя. Пожежа трапилась сьогодні близько 8 ранку. О 7:25 ранку надійшло до рятувальників повідомлення про те, що у селі Озерна на автодорозі горить автомобіль ВАЗ-2106. Рятувальники прибули до місця події, локалізували пожежу о 7:48, ліквідували о 8:00. Займання спричинила дорожньо-транспортна пригода, розповідають поліцейські. Тоді автомобіля ВАЗ зупинився на світлофорі, після чого водій вантажівки, не дотримуючись безпечної дистанції, допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ. Внаслідок удару в багажному відділенні легкового автомобіля загорівся газовий балон та спалахнув весь транспортний засіб. Тоді автомобіля ВАЗ отримав тілесні ушкодження. Лікарі швидкої медичної допомоги одразу ж шпиталізували чоловіка. Надалі усі деталі дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуватиме слідчий. Як повідомляє відділ комунікації Нацполіції області, одна із попередніх причин пожежі – вибух газового балону, який лежав у багажнику. У водія легківки медики констатували забій бороди та гіпертонічний криз.